Надо поговорить? Згоден. Давайте поговоримо. Спочатку, дорогі українці з вами, ви розумні люди і повинні на мить відключити емоції і трішки включити голови. Анонсований телеміст це просто дешевий, але небезпечний піар-хід перед виборами, мета якого знову поділити нас, нас з вами, всіх українців, на два табори. Одному табору політки розкажуть, звісно, давайте поговоримо. Надо забувати обіди. Ми ж братські народи, Подумаєш, тисячі погибших наших ребят. Другий табір. Політки закличуть обуритись і, прикриваючись патріотизмом, підуть заробляти бали на вибори. Дивіться, як я героїчно протистою куму Путіна, якого, правда, я п'ять років не помічав, але то таке. Почнуть громити і палити телеканал, чим створять прекрасну картинку для російського телебачення про озвіревших фашистів, які притісняють свободу слова в Україні. Тоді першому табору політики розкажуть: хватить терпіть цю хунту. Вибирай нас, нас на парламентських виборах. А ще весь цей трюк дасть привід Росії апелювати до міжнародної спільноти. От видите, ми готові к діалогу. они снова не хочуть. Так може быть, пора снимать санкції. Я звертаюсь до усіх українців. Ми не табір і нас не треба ділити. Зараз вами просто маніпулюють політики, які дуже хочуть потрапити в парламент. Різниця між ними одна: перші будуть грабити, а другі. Будуть грабувати. Задумайтесь. І так звані проєвропейські, і так звані проросійські політики. Задумайтесь. Від всі вони прекрасно і мирно живуть один з другим по сусідству у відомому селі під Києвом. І після показових потасовок у Верховній Раді України. Перепалах у студіях політичних ток-шоу, вони спокійно збираються за трьохметровим парканом чи йогось маєтку та піднімають келихи з дорогим віскі, який, до речі, коштує як три ваші місячні зарплати. Як думаєте, за що вони п'ють? За Росію чи за Європу? Думаю, точно не за Україну? Я прошу вас. Зберігати спокій та не піддаватись на провокації. Наша реакція буде відповідною За, для збереження спокою, порядку та інформаційної безпеки України. Окремо, хочу звернутися до українських журналістів, особливо до журналістів цих каналів. Хтось купив канали, але не вас. Ви не власність. Вы не коллекция Медведчука, не слуги Рабиновича, вы четвертая Влада, вы теж слуги народу. А теперь хочу обратиться к президенту Российской Федерации Владимиру Путину. Надо поговорить? Надо. Давайте обсудим Чи Крым и кого там нет на Донбассе. Компанию для разговора предлагаю следующую. Я, вы президент сполученных штатов Дональд Трамп, премьер Великобритании Тереза Мэй, канцлер ФРГ Ангела Меркель, президент Франции Эммануэль Макрон. Место? Думаю, Александр Григорьевич Лукашенко с удовольствием примет нас с вами в Минске. Мы не меняем и не отказываемся ни от каких дипломатических форматов. Мы предлагаем поговорить. Ведь надо же поговорить. Правда?